Їхати десятки тисяч кілометрів безкрайніми просторами України, споглядати красу сіл та міст, підкорювати нові місця – все це можна робити українським потягом. Але яка історія української залізниці і які напрями обрати? Розповідаємо на Visit Ukraine. Перша залізниця для пасажирських перевезень у світі була відкрита у 1825 році в Англії. Через 30,5 років така розкіш з'явилася і в нас. У 1861 році до Львова на новенький вокзал вперше в історії України прибув потяг. Це був маршрут з Перемишля до міста Лева, майже у 100 кілометрів. Надалі колії почали прокладати її на інші маршрути, до яких входили Одеса, Чернівці, Харків, Київ та інші міста. Друга половина 19 століття принесла будування залізниць на Донбасі, Придніпров'ї та Кривбасі, що допомагало промисловості регіонів розвиватись. Історія саме української залізниці почалася після виходу країни з Радянського Союзу. До цього усі залізниці підпорядковувались структурам СРСР. Після 90-х було створено новий український орган управління залізничним транспортом. У 2015 році з'явилось акціонерне товариство «Укрзалізниця», 100% акцій якої перебувають у державній власності. Укрзалізниця забезпечує перевезення як в межах країни, так і за кордон. 82% вантажних та 36% пасажирських перевезень здійснюються саме її коліями. Українська залізниця прагне до Європи, так само як і сама Україна. Нам потрібно здійснити чимало змін на краще, але при цьому маємо і свої переваги. Так, українська залізнична мережа набагато більша, ніж у Західній Європі. Маємо багато станцій та більшу протяжність колій – близько 20 тисяч кілометрів. Українці, які побували в Європі, зазначають, що ціни на такий транспорт в Україні набагато доступніші, а рейси на наші потяги рідко коли скасовують. Ми маємо набагато більше вантажних перевезень, що і приносить основний прибуток Укрзалізниці. Наприкінці 2022 року Укрзалізниця запустила потяги до 6 країн Європи – Польщі, Угорщини, Австрії, Словаччини, Молдови та Чехії. Та чому не далі? Причина може критись у розмірах. 60% колій світу мають ширину колії 1 метр 435 міліметрів. Америка, Китай та ж Європа. А от в Україні, як і в багатьох країнах, що колись входили до СРСР, переважають колії шириною 1 метр 520 міліметрів. Міністерство інфраструктури України вже думає, як перейти до світового стандарту. А куди ж подорожують самі українці потягом? Влітку найчастіше обирають маршрути на південь країни – до Одеси, Миколаєва та Херсона. Взимку популярними стають маршрути до західних міст, де збереглись унікальні традиції святкування Різдва. Також популярним є Івано-Франківськ, адже там можна відвідати гірськолижні курорти. Наразі найзручнішим способом придбання квитків на потяг є онлайн-сервіси. Купити квитки за будь-яким напрямком ви можете на сайті Visit Ukraine у розділі «Квитки». Просто обирайте час і дату та беріть ваш квиток у незабутні подорожі Україною. Крім того, на нашому сайті можна обрати будь-який вид транспорту, замовити страхування та незабутні тури Україною. Все зручно і просто на платформі Visit Ukraine. Який би маршрут ви не обрали, він обов'язково приведе вас до прекрасних міст України, сповнених смачною їжею, архітектурою, пейзажами та добрими людьми. Тож не зволікайте. Більше корисної інформації шукайте в інфобоксі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. До зустрічі в інших випусках Visit Ukraine.